Телеканал КРТ представляє. Іспанія наздогнала, на жаль, наздогнала Італію за кількістю заражених на коронавірус. На сьогодні там зафіксовано 117 710 інфікованих людей. Одужали близько 30 тисяч, летальних майже 11 тисяч. З них 950 за останню добу. В реанімації перебувають майже 6,5 тисяч пацієнтів. Яка ситуація в Україні, розпитаємо у Мар'яни Сторож. Вона проживає у Мадриді. Мар'яночко, доброго вечора. Розкажіть нам, як реагує населення на такі темпи розповсюдження недуги? Чи немає паніки? Доброго вечора. Хочу вам сказати насамперед, що, звичайно, паніки немає, коли ти сидиш вдома і не включаєш телевізор. Але насправді, коли виходиш на вулицю і бачиш людей, які в масках, яких є дуже маленька кількість, бачиш в супермаркеті, коли люди просто перелякані, просто якось скупляють все, що можливо, тому що переживають за те, чи зможуть вийти з дому, і переживають за те, чи вистачить їм продуктів, власне, на цей час. Тому, якби, звичайно, паніка є, але я не, якби, не вважаю, що ми маємо все ж таки налаштовувати себе на весь негатив, який тільки можемо собі уявити. Тому що на сьогодні вже ситуація набагато краща. І безпосередньо, якби, можна сказати, що, що власне, немає такого вже ажіотажу, який був на початку цього карантину. Тому що ми вже, якби, третій тиждень сидимо вдома. Власне, так. Чи справляється медицина? І загалом, чи вистачає місць у лікарнях? Насправді, дехто з моїх знайомих, на превеликий жаль, які все-таки потрапили в лікарню, які захворіли цим вірусом. І сьогодні я спілкувалася з одним з родичів цих людей. І можна сказати, що вже на сьогодні ситуація набагато краща, тому що за Мадридом якби виділили одне приміщення, де проводили різні культурні заходи, виставки і тому подібне. Тобто 5 тисяч вільних місць для хворих з'явилося вже сьогодні. І ситуація йде на спад, тобто люди більше виліковуються і люди якби більше вже позитивно налаштовані. Тому що я скажу, що зі всіх хворих, хто є, наприклад, в моєму оточенні, з моїх знайомих, це були люди, які вже мали перед тим якісь проблеми зі здоров'ям, імунітет понижений, люди безпосередньо, які мають проблеми з легенями, з диханням. І якби цим людям насамперед треба звернути увагу на те, щоб бути все-таки цей час вдома. І ще, будь ласка, запитання. Чи немає у вас проблем із захистами, індивідуальними захистами захисту? Чи можна їх вільно придбати? Чи, можливо, хтось безкоштовно роздає? З приводу безкоштовно, чесно кажучи, я не чула. Але можу сказати, що вже місяць назад, ще перед карантином, буквально за 2 тижні, коли вже вся ця ситуація була в Італії, я коли проходила повз аптеки, вже була вивіска, що немає масок в продажі. Тобто ажіотаж вже був тоді, коли люди просто дивилися новини з Італії чи просто зі світу, так? Звідки це все пішло. І тому якби люди самі шиють маски. Наскільки я знаю, дехто навіть якби зробив собі якийсь невеличкий бізнес, можна сказати, тому що має засоби для того, щоб пошити, і тому якби люди якось з цієї ситуації виходять. Але в метро є якби оголошення про те, що маску повинна носити людина, яка вважає, підозрює, що вона може бути хвора на коронавірус. Тобто ми не можемо так всі, знаєте, загалом просто купити маски і ходити. Ну, якби це звичайно як засіб для того, щоб оберегти себе і своїх близьких. Але ми маємо трошки по-іншому на це дивитися, що маска вона не може нас врятувати повноцінно від цього. Маска може врятувати тих людей, які нас оточують, які безпосередньо з нами є. От, ну, дякую. Чи працює метро і взагалі яка процедура виходу з дому у вас? Якийсь дозвіл треба письмовий? Дивіться, так, метро працює, але в метро дуже мало людей. І зазвичай іспанців там не зустрінеш. Тобто іспанці, вони всі якби є за Мадридом, вони хто має, наприклад, квартири десь біля моря, вони просто поїхали туди, в села, в будинки, де вони проводять зазвичай свої канікули. В Мадриді, так, є багато іммігрантів, і в метро зазвичай такі люди, вони пересуваються, тому що їдуть на роботу. Це я можу сказати 2 тижні назад, тому що я вже 2 тижні сижу вдома і не можу знати, як там в метро ситуація. Можна виходити з дому тільки по одному. Тобто, якщо ти виходиш сам, до тебе не буде претензій, і плюс, якщо ти йдеш в супермаркет, або ти йдеш викинути мусор,
І все, це дві причини. Якщо людина зобов'язана йти на роботу, вона має мати письмовий дозвіл про те, що вона йде на роботу, і пред'явити поліції, коли вона зупинила. Тобто, от в такому вигляді. Також автомобіль мають право водити тільки по одному. Дякую. І на завершення. Як карають порушників карантину? Адміністративні штрафи, може кримінальна відповідальність? Так, насправді від початку карантину ввели просто, якщо чесно, був тиждень просто такий ніби як військовий стан, знаєте. Було насправді дуже страшно, тому що ми коли дивилися просто, як людей зупиняли. І просто можу сказати з мого досвіду, що мою подругу недавно зупинили, буквально тиждень назад, і вона не мала письмового дозволу на те, що вона може їхати на роботу. Взяли в неї дані. Сказали, що прийде штраф додому, але штраф так і не прийшов. І по тому, як ми проаналізували з наших знайомих, як зупиняли, ми зрозуміли, що міліція спочатку просто робить як попередження. Вона бере твої дані, але якщо вона другий чи третій раз тебе, звичайно, зупинить, то штрафи будуть. Тому що говорили про штрафи від 100 до 600 євро. Залежить від ситуації і залежить від твого поводження, наскільки ти піддаєшся тим правилам, які тобі говорять, і як ти спілкуєшся безпосередньо з поліцією. Дякуємо вам, бережіть себе. Це була українка Мар'яна Сторож, яка зараз проживає в іспанському Мадриді.